Автомобілі для військових. Благодійний фонд «Фенікс» передав Сумській 27-й реактивній артилерійській бригаді та 58-му окремому протитанковому артилерійському дивізіону дві машини. Це УАЗи 80-х років. На відновлення автомобілів фонд витратив по 30 тисяч гривень на кожен. Машина буде використовуватися за призначенням для швидкого пересування підрозділів для вирішення яких-то питань, які існують на даний момент, допустимо, по забезпеченню і там прочим вопросам підрозділів. Даний автомобіль вже використовувався в условиях АТО. Він у нас пройшов Авдіївку, Очеретне, в дуже багатьох містах використовувався як в розвідувальних цілях, так і для перевозки людей, які були немного травмовані. Зараз він буде використовуватися в тих же самих цілях – перевозка людей и перевозка имущества. Машины – это УАЗы, они восстановлены с металлолома, они были восстановлены, переданы уже на фронт, по году они отвоевали, одна больше, одна меньше, полностью они были разбиты, уничтожены, можно сказать, их притянули сюда, и полностью с нуля мы их восстановили. Загалом у 2016 році у зону бойових дій благодійний фонд переправив 7 машин, близько сотні на даний час відремонтовані.